Мене не обходять чвари і дріб'язкова боротьба українських політиків за владу. Ми повинні всі боротись за Україну і кожного українця. Уряд України оголосив принципи нової і чесної української політики, які підтримані країнами Великої Сімки і нашими західними партнерами. Переконаний, що на цих же принципах стоїть президент України та відповідальні політики в українському парламенті. Нам необхідна єдність. Єдність на шляху реформ. Єдність в забезпеченні соціальної справедливості, єдність в судовій реформі, єдність необхідності, щоб Україна насправді стала членом Європейського Союзу і НАТО. Єдність в наших цілях, принципах і цінностях. І якщо ми єдині, ми тоді не переможні.